Мене звати Вікторія Дремлюга, я навчаюся в університеті ВСБ у місті Хожов на третьому курсі, напрямок фінанси та бухгалтерський облік. Походжу з України, з міста Немирова Вінницької області. Польську мову вивчала протягом року перед приїздом на курсах у моєму місті, але, щиро кажучи, найбільше навчилась вже після приїзду від нових знайомих на роботі, на заняттях. Навчання польської мови не є проблемою, вона досить подібна до української, багато допомоги отримуємо як від наших викладачів, так і від одногрупників, але, щиро кажучи, мовне питання актуальне лише протягом 2 місяців після приїзду. Після цього розуміємо майже все і також стараємось активно брати участь у заняттях. Навчання в Польщі досить популярне серед української молоді. Багато моїх знайомих скористалися цією можливості. Я теж зацікавилась. Про ВСБ дізналась від своєї подруги, яка навчалась саме у Хожові і була дуже задоволена навчанням. ВСБ подала документи з допомогою подруги, яка сконтактувала мене із відділом співпраці за кордоном, із приймальною комісією. Теж була можливість контакту українською мовою. Немає жодної проблеми з тим, щоб донести документи пізніше. Наприклад, у мене не був приготований переклад, не було проблеми, щоб принести його. ВСБ є досить багато можливостей і потрібно лише вміти ними скористатися. Наприклад, після першого курсу навчання влітку я відбула практику в міжнародній фірмі відділу бухгалтерського обліку. Після цього на другому курсі поїхала на Еразмус до Данії, досить позитивні враження. Актуально працюю, тобто на практиці у міжнародній корпорації в фірмі, яка була організована з допомогою програми бізнес-партнерства ВСБ. Навчання в Польщі і навчання в ВСБ дає вам дуже багато можливостей, багато перспектив розвитку. Якщо бажаєте розвиватись, відкривати для себе нові горизонти, то, звичайно, варто приїхати, навчатись. Ви побачите, як змінитись протягом цих 3 чи 5 років навчання.